Щирі вітання прихильникам програми «Музичний дарунок». Настав час радувати наших іменинників та ювілярів теплими словами та гарним настроєм. Сьогодні радісний день у сім'ї Сіщуків. У двері постукав поважний ювілей. 70 років від дня народження відзначає мудра, розважлива, щира жінка Анастасія Олексіївна Сіщук, села Пасічна Надвірнянського району. Добру порадницю, люблячу матусю і найкращу у світі бабусю – з ювілеєм щиро вітають рідні. Коханий чоловік Василь, син Володимир, невістка Людмила, внуки Альбінка, Арсенчик, Діанка та Миколка. Матусенько рідненька, бабусенько, твої теплі слова, мов річка, що ніжно обіймає своїми водами, здатні розтопити навіть найхолодніше серце. Твоя мудрість, як яскравий маяк, який веде нас через бурхливі хвилі життя. Ти наша найбільша опора і найніжніша душа, і ми завжди будемо пишатися тим, що належимо до твоєї родини. Нехай кожен день принесе тобі радість, кохання і величезну кількість приємних сюрпризів. Анастасія Олексіївна – надзвичайна жінка. У оселі завжди затишно і прибрано. На столі пахнуть смачні страви, іменинниця вправно веде господарку. Вона стримана, увічлива, вимоглива до себе і до оточуючих, підтримає, розрадить, допоможе. Її життя не було медом, іменинниця за прожиті роки пройшла багато випробовувань, та все ж з Господньою допомогою подолала. Анастасія Олексіївна любить подорожувати. Любить квіти, садити та доглядати за ними. Дорога ювілярко, продовжуйте дарувати всім свою усмішку. Не сумуйте та насолоджуйтесь кожним прожитим днем. В 70 розквітає життя, і душа, наче пташка, співає. І хоч в юність нема вороття, та у серці вона оживає. Хай у вашім житті буде літо, якщо осінь, то лиш золота. Нехай їдуть у гості діти. Сміх ніколи нехай не стиха. Хай дощі вам приносять здоров'я, проміння сонячне цілує у вуста. Нехай онуки зігрівають вас любов'ю, бажаєм довгого і щасливого життя. Дякуємо, рідненька, за недоспані ночі, за турботу, за виховання. Любимо вас та пригортаємо до своїх сердець. Зустрінь і на всю катушку відпочинь.